Колись, поки я ще не пішов до Нейві, я не раз дорікав тобі за те, що ходиш до організації, що жертвуєш час на суспільну працю. Який я був нерозумний, що я цієї праці не цінив. Який я був нерозумний, що не цінив того, що тобі давав Союз Українок. Тепер, аж тепер бачу, що своє гніздо найдорожче, а матірня мова, ця, якої ти мене навчила, найцінніша за все. Працюй, мамо, якнайбільше для свого народу, бо знаю, скільки Україна потребує і буде потребувати робітників і робітниць. Цілую твої добрі руки, твій син Павло.